Я вивчаю паранормальні звукові хвилі. Бачу, ви особливо не вірите в це. Я всю свою кар'єру намагаюся довести це. Я пишу розповідь про покинуту станцію метро. Люди говорять, що там щось є. Так, і тому її називають станцією примарою. Ви там бували? Є одне місце в кінці станції. Звук нижче порога людського слуху. Його можна відчути. Люди думають, що певна частота відкриє портал в інший світ. Я не хотів налякати вас. Зазвичай тут нікого не буває. Ви коли-небудь бачили тут щось дивне? Ця станція була збудована на місці кладовища. Тут раніше був цвинтар? Я тебе не скривджу.